Ну мы без квартиры остались. Более 8, без ничего. Мать. Чего? А я что есть? Сьогодні увесь день отримую звіти з міста Часів Яр на Донеччині. Там продовжується рятувальна операція після російського удару по житлових будинках. Зруйновані дві багатоповерхівки. Під завалами десятки людей, шістьох вдалося врятувати. У списку загиблих 15 прізвищ і, на жаль, це не остаточне число. Усі, хто здійснив цей обстріл, інші ракетні удари, усі, хто б'є по наших містах з реактивної артилерії, як на Харківщині, на Запоріжжі, як по Кривому Рогу, як по Сіверську і Вугледару, на Донеччині, усі вони будуть знайдені. Російський терор давно перетнув ту межу, за якою багатьом в цивілізованому світі стало очевидно, що це питання глобальної безпеки – покарати Росію, державу-терориста, за все зроблено нею проти України і міжнародного правопорядку.